Потрапила на очі одна така курйозна новина, хотів з вами поділитися. Вона пов'язана з бізнесом, це практично готовий бізнес-план. Дівчина в Британії заробляє там більше 10 тисяч доларів в місяць тільки на тому, що продає свої ношені носочки і кросовки. А все почалось з того, що їй зробили комплімент, що в неї красиві там ступні. Вона почала їх фотографувати і виставляти в Інстаграм і зробила для цього окрему сторінку навіть. І за місяць-два зібрала велику кількість підписників, які почали просити там додатково відзняти відео там, і так далі. І в результаті попросили продати свої носочки, хтось потім кросовки. Ну і коротше, вона зібрала таку велику базу цих шанувальників, що зараз в місяць заробляє ще додатково там, ну, пише, що найменше було 1000 доларів, а інколи доходить і до 10 тисяч доларів. Так що бізнес на фетишистах – це реальність, треба щось почати робити.